На 5 профілях Хмельницького обласного ліцею-інтернату навчаються діти як з області, так і місцеві. Серед них, самі кажуть, чимало тих, котрі прийшли сюди за сімейною традицією. У мене вчилася старша сестра, два брата і ще одна старша сестра. Всі вони закінчили золотою медаллю і здобули дуже хорошу для себе професію в майбутньому. У мене сестри тут навчалися, вони завжди рекомендували, я завжди бачила, як вони навчалися і з яким трепетом вони до цього всього ставилися, та мене це дуже надихало. Тетяна Гармаль навчається на економічно-географічному профілі. Каже, вступила сюди першою з-поміж рідних та друзів, але хоче, щоб не останньою. Я би хотіла, щоб мої брати, менші і старші, двоюрідні, навчалися в цьому ліцеї. Якби вони пішли в цей ліцей, я впевнена, Україна би здобула не одну освічену людину в різних галузях. Хмельницький обласний ліцей-інтернат 2-3 ступенів працює в області понад 30 років. Його завданням від початку заснування і до сьогодні є навчання обдарованих дітей здебільшого із сільської місцевості. Вони мають змогу проживати тут та поглиблено вивчати предмети, які знадобляться для вступу у виші, каже вчитель історії та правознавства Анатолій Мельник. За його словами, загалом зі стін ліцею вийшло 6 тисяч випускників, по 200 щороку. Ми входили в топ 100 найкращих навчальних закладів України за результатами зовнішнього незалежного оцінювання. І сьогодні говорити про закриття профілів, про скорочення, про те все, що сьогодні питання влади діється, я думаю, це недоречно. На наступний навчальний рік Хмельницька обласна рада, як засновниця закладу, розпорядилась зменшити набір учнів до 9 та 10 класів та із 5 профілів залишити 2, розповів Суспільному телефоном директор закладу Юрій Курманський. Через це, каже, він написав заяву на звільнення. Це скорочення 9 педагогів, 3 вихователів і ще 6 вчителів. Притому під скорочення попадають найкращі педагоги нашого закладу. Мене це обурило. Я 40 років працюю в освіті. І я, повірте, не хочу, мене рука не підніметься, звільнити з посади класних, суперових спеціалістів. Фактично, якщо би мінус 0,3 класи, це вже не ліцей. Що це за ліцей, якщо всього буде 0,2 класи? Таким чином, руками адміністрації влада намагалася зменшити мережу класів до такого стану, що потім він просто самоліквідується. Директор каже, таке рішення обласна рада прийняла, оскільки віддала перевагу закладу, релокованому через повномасштабне вторгнення. За поясненнями, ініціативна група у складі батьків і вчителів пішла на прийом до голови Хмельницької обласної ради Віолети Лабазюк. До її кабінету запросили лише 3 людей із 30 присутніх та не впустили знімальну групу Суспільного. Голова профспілкового комітету ліцею Любов Пальміна після годинної розмови із головою розповідає. Пояснюють, звичайно, тим, що немає фінансів. Пропонують, так як і було попередньо, 2,9, 2,10 класи. Поспілкуватись з усіма представниками ініціативної групи не погодились ні голова обласної ради, ні її заступники. Не коментували нічого й Суспільному. Натомість спрямували до офіційного пострелізу на сторінці Хмельницької обласної ради. У ньому, цитую, у мас-медіа та соціальних мережах поширюється неперевірена та неправдива інформація про майбутнє Хмельницького ліцею Хмельницької обласної ради, включаючи події та наслідки, які фактично не мають місця. Він не ліквідовується. Рекомендовано навчальному закладу за умов набору з 1 травня 2024 року здійснити зарахування учнів на 2024-2025 навчальний рік у 2,9 та 2,10 класи із визначенням квоти 30% що проживають у Хмельницькій міській територіальній громаді та 70% для учнів, які проживають за її межами. Хмельницька міська рада звернулась із листом до обласної ради, аби взагалі не набирати до обласного ліцею дітей з громади, розповідає заступник Хмельницького міського голови Михайло Кривак. Ми побачили, що в обласному ліцеї є великий дисбаланс в сторону того, що там більше половини дітей, які навчаються в цьому ліцеї, це діти з нашої громади. То ми попросили розглянути питання щодо того, аб обмежити зовсім прийом дітей нашої громади в обласний ліцей або дотриматися квот.
За його словами, наразі в Хмельницькій громаді функціонує 17 ліцеїв, в яких мають змогу навчатися місцеві випускники 9 класів. Діана Колесник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.